Медики Білгород-Дністровського повернулися із зони АТО. Чергові навчання відбулись в Одеській області. У Білгород-Дністровському вандали пошкодили ще одну будівлю. В ефірі Бессарабія ТВ. Новини в студії Тетяна Бажинар. Далі докладніше. Чергові навчання відбулись в Одеській області. Цього разу дивізіон 152-мм гармат бригади берегової оборони Військово-морських сил України зірвав висадку десанту умовного противника. За легендою навчань, на одній з ділянок українського узбережжя починається висадка морського десанту. В районі за 3 хвилини розгортається артилерійський дивізіон берегової оборони. Відкривається вогонь по кораблях умовного ворога і засобом десантування. Гіацинти б'ють в сторону моря і топлять ворога. Ці гармати можуть вражати цілі на відстані до 30 кілометрів, але зараз стрільба ведеться тільки на 3. Задача – запобігти висадки десанту, тому стріляють осколково-фугасними снарядами, що мають радіус ураження 400 метрів. Потрапити в надводну ціль значно складніше, ніж сухопутну, адже вона рухається не тільки в горизонтальній, а й у вертикальній площині, пояснюють військові. Тому найвлучніший артилерійський розрахунок отримав від командувача наприкінці навчань годинник у подарунок. А в найближчих планах ВМС – спільні навчання берегової артилерії та бойових кораблів. Українські бійці повернулися додому. Військовослужбовці одразу 3 прикордонних загонів Одеської області уночі повернулися із зони АТО. Як повідомляє прес-центр Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України, в місця постійної дислокації прибули 150 прикордонників – Білгород-Дністровського, Ізмаїльського і Котовського районів. Ці чоловіки близько 2 місяців виконували свій військовий обов'язок на Донбасі. Рідні, близькі та просто пересічні громадяни з рідних міст зустрічали героїв зі сльозами радості, квітами, прапорами України і повітряними кульками. Пообіцяв – виконав. За останній час Віталій Дмитрович Барвіненко вже вдруге навідується до Шабської загальноосвітньої школи №1, що у Білгород-Дністровському районі. На одній із робочих зустрічей він пообіцяв, що допоможе утеплити школу та підготувати її до осінньо-зимового періоду. Вже 1 вересня цього року школярі пішли в школу із новими вікнами. Взимку точно не змерзнуть. Подробиці в наступному сюжеті. Напередодні Дня вчителя Віталій Дмитрович Барвіненко з черговим робочим візитом відвідав начальні заклади Бессарабського краю та привітав освітян зі святом. До Шабської загальноосвітньої школи візит особливий. Він особисто перевірив, як виконано роботи із утеплення навчального закладу. Слова благодарності, я вам хочу сказати, це не впустую, тому що я знаю, и наша районная больница, и городская, и школы наши, они все говорили о тех конкретных положениях, о тех конкретных делах, которые делал Виталий Дмитриевич. Директор школи зазначає, що Віталій Дмитрович питання ремонту соціально важливих об'єктів тримає на особливому контролі. За можливості допомагає кожному. Це підтвердив і голова районної ради ветеранів Павло Ластовецький. Віталій Дмитрович, ну не можна сьогодні, значить, показати там одним приміром десятки приміров, который он оказывает помощь для ветеранов. Вот мы проводили встречу в Софиевке, и я называю, что помогает и обездоленным, и ветеранам, которые в критической ситуации оказались, особенно тем, которым нужно лечиться. Одна женщина поднимает. Вот вы, говорит, назвали, что там помогли в Красной Косе, в Староказахе. Мне тоже Виталий Дмитрович оказал помощь для проведения операции на глазах. І таких прикладів безліч, про що підкреслили присутні на зустрічі. Віталій Барвіненко живе проблемами Бессарабського краю. За його сприяння і підтримки було відбудовано будинок культури в селі Козацьке, відкриту школу в Беритівці, відремонтовано ряд дитячих садочків та шкіл. Тетяна Бажинар, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ. Жахлива аварія сталася в Одеській області. Водій автомобіля Suzuki Vitara не впорався з керуванням і буквально вилетів з траси в районі ринку 7 кілометр. Як передає кореспондент Одеса Коментарі, про це розповіли очевидці аварії. За словами свідків, аварія сталася в суботу близько 17 години. Автомобіль кілька разів перевернувся і в нього спрацювали обидві подушки безпеки. Водій сильно постраждав. Жахлива знахідка в Одесі. 5 жовтня до Приморського райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Пантелеймонівська, 5, біля сміттєвого баку лежить підозрілий пакунок. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події виявлено фрагмент трупа жіночої статі віком приблизно до 50 років, який знаходився в чорному пакеті та був обмотаний скотчем. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Правоохоронці намагаються встановити особу загиблої. Триває слідство.
У Білгород-Дністровському було пошкоджено будівлю Всеукраїнської правозахисної організації. Самі робітники Бесарабії Правової називають це актом вандалізму та пов'язують з кількома гучними справами, які вони нещодавно вели, а також з передвиборчою кампанією. На місце подій побувала Ангеліна Савенкова. Дивіться про це в наступному сюжеті. Офіс Всеукраїнської правозахисної організації «Бесарабія Правова» забросали краской. В понедельник, придя на работу, юристы обнаружили, что окна их здания залиты розовым цветом. Пятна на тротуаре, подоконнике и окнах утром были еще свежими. Соседи говорят, что ничего не видели. У правозащитников есть свои версии. Напрямую хочу это связать с нашей последним нашим делом, которым мы защищали Савчука Виталия Николаевича и были вынуждены свои обращения направлять и к президенту, и в СБУ, и к народному депутату Боровиненко. Однако хочу заметить, что наша организация, она вне политики, не участвует ни в чем. Буквально сразу на место происшествия вызвали милицию. Правоохранители отреагировали быстро, но от официальных комментариев отказались. Какие могут быть комментарии? Хотя бы представьтесь, ну, кто выехал на место, кто был. Инспектор дежурной части. Кравченко Виталий Сергеевич. На вопрос, чьих это рук дело, один из людей в форме сострил – проделки розовой пантеры. Однако работникам Бессарабии Правовой не до шуток. К ним за помощью обращается множество людей. За год работы в Белгород-Днестровском подобное произошло впервые. И нет никакой гарантии, что это не повторится снова. Незаконные действия могут быть связаны с еще несколькими громкими делами, которыми занимается организация. Я как адвокат представляю интересы гражданина Ирана Резы Мустафы, где также работниками правоохранительных органов незаконно было изъято транспортное средство, которое через некоторое время после проведения пресс-конференции и подачи жалоб во всевозможные инстанции было возвращено. Ущерб зданию, в котором ведут прием общественники, нанесен небольшой. Порча имущества носила скорее провокационный или показательный характер. Сейчас правозащитники очень надеются, что правоохранительные органы примут меры и найдут злоумышленников. 100% убедительных доказательств нет, но если посмотреть глубже в эту проблему, когда к директору нашей организации, ко мне непосредственно, к научному консультанту были применены такие меры, как угрозы, как давление со стороны правоохранительных органов, в результате чего заведены уголовные дела. И до сегодняшнего дня, как я знаю, ведется досудебное расследование. Я могу это связать напрямую. Будем надеяться, что у работников правоохранительных органов, которые сегодня выехали на место происшествия, ответов будет гораздо больше и более объективнее будет эта проблема решена. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ. Прикордонники Білгород-Дністровського повернулися із зони АТО. Наші земляки з усього Бесарабського краю протягом 2 місяців виконували свій військовий обов'язок на східних рубежах України. Персонал оперативно-бойової прикордонної застави з честю виконав покладені завдання та повернувся додому у повному складі. Рідні, близькі, товариші по службі, керівництво прикордонного загону тепло та зі сльозами на очах зустрічали охоронців державних рубежів – своїх героїв. В ході урочистостей, присвячених поверненню воїнів-прикордонників, керівник Білгород-Дністровського прикордонного загону Олександр Майко висловив слова вдячності за гідно виконані завдання та побажав усім присутнім мирного неба та козацького здоров'я. Ось такими побачили новини першого дня тижня кореспонденти Бесарабія ТВ. Якщо у вас є цікава інформація, телефонуйте нам за номером 6008. А я буду з вами прощатися, побачимося вже завтра. На все добре та гарного вам настрою!